13 квітня в Україні розпочалось щеплення проти коронавірусу китайською вакциною CoronaVac виробництва компанії Sinovac Biotech. Міністерство охорони здоров'я уклало договір на постачання майже 2 мільйонів доз цієї вакцини. Наразі партії препарату поступово надходять в країну, а щеплять спочатку найуразливіші групи населення. Про надійність CoronaVac та ставлення українців до азіатської вакцини розкажуть наші журналісти. І не менш важливо, в нас є хороші новини щодо вакцини проти COVID-19. Напередодні Нового року президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна домовилася про прямі поставки китайської вакцини. За його словами, контракт підписано у тому числі й тому, що ця вакцина не використовується для просування геополітичних амбіцій. Тому, звісно, поява на ринку нових китайських вакцин – це, звісно, дуже добрий сигнал. Дуже добре, що країна, яка має таку велику кількість населення, готова ділитися своєю вакциною. Поки що від застосування китайської вакцини немає якихось серйозних ускладнень з тих повідомлень, яких ми чуємо. І можна стверджувати про те, що на сьогоднішній день успішно йде вакцинальна кампанія в Україні. Останню з поставлених в Україну партії CoronaVac доставили літаком Бориспіль 9 травня. За словами колишнього міністра охорони здоров'я Максима Степанова, Україна законтрактувала майже 2 мільйони доз цієї вакцини, з яких отримано вже більше половини. Та ймовірно, що угода буде розширена. У нас є така опція. Також є пропозиція від китайської компанії Sinovac. Ми також досягли з ними домовленості щодо збільшення поставок і ще додаткового контрактування. За умовами контракту, укладеного між МОЗ та китайським виробником, ефективність вакцини має складати не менше 70%. Втім, українські норми дозволяють сертифікувати вакцину при ефективності більш ніж 50%. Тож Sinovac пройшла лабораторний контроль в Україні і дозволена для екстреного використання ще з березня цього року. Водночас, справді, в багатьох країнах вже є повідомлення про те, і в Україні, зокрема, що у людей літнього віку з'являються ускладнення при застосуванні вакцини AstraZeneca. Інколи навіть є повідомлення про те, що є летальні випадки. Треба пам'ятати про те, що помирають не від вакцинації, а помирають від ускладнень, які виникають внаслідок тих хронічних захворювань, які мають ці люди. Вакцина CoronaVac належить за типом виробництва до інактивованих. І в тому її перевага, що там містяться всі 4 антигени, які є властиві для цього вірусу. І з огляду її ефективності і тривалості дії, це буде велика перевага, бо вона є сорбована на носії і буде дуже поступово, але тривалий час, вплив антигенний на імунну систему і буде підтримуватися. Це дуже така, знаєте, давня і хороша технологія. Американське видання The Wall Street Journal повідомило, що вакцина Sinovac має ефективність 78% і повністю захищає від важких випадків захворювання. Бразильський інститут Бутантана, який тестував CoronaVac у третій фазі, заявив у січні про вдалі результати випробувань. Понад 12 тисяч медичних працівників взяли участь у випробуваннях третьої фази в Бразилії. Це чудовий результат. Якщо це зможе запобігти важким випадкам, госпіталізаціям, смертності, це допоможе нам вийти з цієї пандемії. Китайська вакцина CoronaVac отримала широке поширення в багатьох країнах світу. В Угорщині її відзначили сертифікатом Європейського Союзу GMP. Повірте мені, що в європейській країні отримати сертифікат GMP дуже непросто. Тому що це є суворі методи контролю, і для того, щоб пройти весь цей контроль, треба продемонструвати таку належну придатність практики до того, щоб виготовляти вакцини. Тому я вважаю, що такий потужний концерт, який виготовляє на сьогоднішній день вакцину в Китаї,
до речі, в країні, звідки і пішов ковід, так, поширитися світом, ну, це заслуговує уваги. Старший науковий співробітник Інституту епідеміології та інфекційних хвороб Ігор Маричев зазначив, що висока активність уряду країни допомагає значно покращити ситуацію з постачанням вакцини. Зокрема, в Ізраїлі провели щеплення майже для 64% дорослого населення. Та вакцина, що була зареєстрована і ВОЗ, і та вакцина, що зараз ввезена була в Україну, CoronaVac, вони виготовляються на більш традиційній платформі, ніж інші вакцини. Ну, на цій платформі вироблялись такі відомі які вакцини, які широко використовуються вже протягом тривалого часу. Це вакцини проти поліоміеліту. Вони забезпечують повноцінний захист від тяжких форм захворювання і смертельних випадків. Україна безкоштовно щепитиме вакциною Sinovac громадян, які мають критичний ризик інфікування та тих, хто виконує критичні функції боротьби з пандемією. CoronaVac вже сертифікована до участі в глобальній ініціативі вакцинації COVAX, в межах якої китайський виробник зобов'язався надати 10 мільйонів доз препарату. Наразі КНР безоплатно поставляє вакцину CoronaVac до 69 країн, що розвиваються, та продає ще 43 державам в межах комерційних закупівель. Серед європейських країн, що сертифікували CoronaVac, окрім України, також Угорщина та Сербія. Аліса Нова, Дмитро Тетюха, Антон Кривобок, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».